давайте заспокоїмося, почнемо розглядати дуже важливі питання щодо реформи Конституційного суду. Також у нас сьогодні дуже важливе питання щодо розгляду змін бюджету на цей рік. І ця фракція, яка потопила рідне місто у смітті, робить все, щоб люди не отримали такі потрібні субсидії. То можу вам сказати, що в мене як депутата-мажоритарника з 204 виборчого округу є звернення. 250 людей отримали платіжки за 2 місяці від обленерго без субсидій. Двокімнатна квартира у місті Новодністровське – 7500 гривень. Так ось ця фракція потопила рідне місто в смітті, годує всю Україну сміттям політичним і хоче зараз, щоб отримуючи субсидії, не отримали належні кошти з державного бюджету. Це є саботаж і зрив роботи коаліційного уряду. І ми, як відповідальна політична сила, зробимо все. Перше, для того, щоб депутати не ховалися за недоторканністю, а по-друге, щоб наші громадяни змогли отримати соціальну допомогу від держави. Дякую.